Христос Воскрес! Дорогі наші глядачі, вітаємо вас зі студії Живого телебачення у програмі «Відкрита церква». У цей спекотний, майже літній вечір сьогодні для вас працюють я, отець Іван Вихор, а також Віра Вальчук. Так, друзі, ми знаємо, що у вас, мабуть, зараз вистачає справ, адже насправді сезон роботи біля землі на городах у самому розпалі. Однак ми пропонуємо вам зробити невеличку перерву прямо зараз і подарувати собі трохи інтелектуальної та, головне, духовної поживи. Сьогодні також багато хто із нас потерпає від виключення світла. Знову з'явилися графіки відключення світла в наших домівках. І мене цікавить таке запитання, Віро, чим ви займаєтеся, коли у вас зникає світло вдома? Знаєте, отець, маю таку думку, що українців вже зараз цим не налякаєш. Бо з часів минулої зими, з часів блекаутів, кожен вже знає, чим займатися, коли вимикають світло. Ну, щодо мене особисто, можливо, це гарна нагода. Щось почитати, приділити там більше часу своїм рідним, поспілкуватися з ними. А зараз вже, до речі, коли тепло, то це також гарна нагода виходити на прогулянку на свіжому повітрі. Супер, дуже гарно. Але насправді маю ще одну пропозицію, як для тебе, так і для усіх наших глядачів. Перш за все, чому у нас зникає світло? Через те, що російський окупаційний режим продовжує завдавати ударів по наших ТЕЦ, ГЕС, а також інших структурах, критичних структурах, які генерують електроенергію. Очевидно, що це один із способів не лише завдати нам певних матеріальних збитків, але також і певним чином залякати нас, або ж іншими словами, зламати наш дух. А це означає, що ми потребуємо стійкості. Стійкості не лише у підприємництві, не лише на фронті, не лише у боротьбі, але також і цієї духовної стійкості. Саме тому пропонуємо вам, дорогі наші глядачі, як і собі також, більше часу приділяти також і своєму духовному зростанню. Зокрема, ви можете взяти вервицю чи молитовник і провадити ту чи іншу молитву. Також ви можете взяти книгу псалмів, яка для багатьох в цей час стала такою своєрідною книгою розради і зцілення від усіх тих, від усього того напливу емоцій, який нас переповнює сьогодні. Або ж прочитати ту чи іншу євангельську історію, яка завжди нас надихає і обнадіює. Так, або ж, друзі, доєднуйтесь до молитовного цілодобового стояння, яке триває постійно на живому телебаченні. І знаєте, на початку ініціативи цієї молільників було дуже багато, однак зараз нас лише кілька сотень. Ми можемо сказати, що ми втомилися, ми втомлюємося, можливо, навіть молитися, однак подумаємо про тих, про наших захисників, в першу чергу, які вже понад 2 роки в окопі або на лінії фронту, вони захищають нашу батьківщину, або ж ще гірше, вони в полоні окупантів. І втомлюються також і вони. Тому не шукаймо причин для того, щоб не молитися, а навпаки – давайте ініціюємо і знайдемо цю можливість доєднатися до молитви і заохочуємо до цього наших знайомих. Reza por Ucrania. Prega per l'Ukraina. Modlitev za Ukraina. Pray for Ukraine. Молись за Україну! Якою б мовою не молився, молись за Україну. Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир. За наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій. А наша Українська греко-католицька церква продовжує служіння для тих, хто цього найбільше сьогодні потребує. Продовжує служіння для наших захисників, для тих, хто постраждав від наслідків цієї російської війни. Як це було, дивимося у нашому огляді. У Коломийській єпархії освятили нове приміщення простору дружнього до дитини. Він діє при благодійному фонді «Карітас Коломия» за підтримки «Neighbor in Need». Чин освячення здійснив єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Владика Петро Голіней. Простір дружний до дитини – це те місце, де насамперед малеча шкільного віку може отримати соціально-психологічну підтримку.
У Чернівцях відбулася перша митрополича проша до чудотворної ікони «Надія безнадійних». Події організували в Катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці. 3 роки тому блаженніший Святослав завершив чин коронації чудотворної ікони, і відтепер на честь знакової події в 3 суботу травня установлено щорічну митрополичу прошу до «Надії безнадійних». Архієрейську божественну літургію очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Вітишин у співслужінні з владиками Йозефатом Мощичем, Василем Івасюком, Петром Голінеєм та духовенством митрополії. Блаженніший Святослав відвідав 4-й з'їзд мирян у ОКЦ в церкві Святого Йосифата в Кам'янці-Подільському. Патріарх підняв тему «Преображення України» і нагадав слова митрополита Андрея Шептицького про те, що ключ до преображення України знаходиться у ній самій. Він наголосив, що саме християни України є силою її преображення. 2 групи тернопільських капеланів здійснили духовну місію в зону бойових дій. Подорож розпочалася з освячення транспорту для Збройних сил України на території Тернопільської духовної семінарії, яку здійснили архієпископ Василь Семенюк та єпископ-помічник Володимир Фірман. Капелани за тиждень подолали понад 1500 кілометрів по лінії фронту, аби відвідати військових, підтримати їх на дусі, уділити їм святі таїнства, сповіді та причастя. Священники перебували в місцях дислокації військових підрозділів Херсонщини, Запоріжжя, на Донеччині та Харківщині. Завдяки жертводавцям архієпархії були передані 2 евакуаційні автомобілі і інші засоби для полегшення захисту української землі. У Мюнхені розпочалася 8-ма, 79-та сесія постійного синоду ОГКЦ. Робочі засідання владик триватимуть до 24 травня. Участь у засіданнях беруть члени постійного синоду, владики Борис Гудзяк, Володимир Ющак, Йосифат Мощич та Богдан Дзюрах. Очолює засідання отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Секретарем синоду є владика Андрій Хіміак. До слова, саме цими днями апостольський екзархат у Німеччині та Скандинавії відзначає 65-річчя проголошення. Під час синоду відбудуться робочі засідання, дипломатичні зустрічі і спілкування з українцями в Німеччині. Єпископи постійного синоду ОГКЦ відвідали міську ратушу Мюнхена. Під час відвідин отець і глава ОГКЦ Блаженніший Святослав був вписаний до Золотої книги міста. Цей акт символізує визнання значного внеску ОГКЦ в життя Мюнхена та нерозривний зв'язок між Україною та Німеччиною, особливо в час війни. Глава ОГКЦ підкреслив, що Мюнхен відіграв важливу роль у допомозі Україні, надавши гуманітарну допомогу, притулок біженцям та духовну підтримку. Марії Мюнхена, владики постійного синоду Української греко-католицької церкви, подарували ікону Богородиці, яка виготовлена із ящика з-під набоїв. Минулої неділі у День Матері катехетична школа, що діє при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві, вже завершила підготовку дітей до першої сповіді. Напередодні діти, вже як дорослі, мали іспити, відтак першу свою сповідь, а під час літургії вони урочисто приступили до святого причастя. Натомість вже цієї суботи діти катехетичної онлайн-школи «Промінь світла» на живому телебаченні матимуть вручення сертифікатів. Це для них справді доволі радісний момент, адже, як і будь-які учні, у них завершується навчання, а це означає, що розпочинається період канікул. А також на них очікує літній табір, про що ми вам розповімо у наступних наших передачах. До речі, у обох випадках цих катехізацією займається сестра Антонія зі згромадження Пресвятої Родини. І сьогодні вона є з нами у нашій студії і радо розповість, що таке катехізація, навіщо вона дітям, чи завершується вона після першої сповіді. Ну і дуже цікаво, чому батькам також варто відвідувати катехізацію. Вітаємо вас, сестро. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Розкажіть, будь ласка, мені і глядачам нашим, що таке катехізація і навіщо вона взагалі дітям? Бо є дуже багато людей, які думають, що достатньо просто приходити до церкви і слухати проповіді священника. Катехізація – це процес навчання, це також виховання у вірі. Це коли людина якось йде до зустрічі з Христом, коли це також... Це процес навчання, пізнання Христової науки і вчення церкви. Коли вона йде до зустрічі з Христом, пізнає глибину і ласки святих таїнств, святого письма і також тих наших правд віри. Це є катехізація. І чому вона для дітей? Бо дітей також вона провадить до зустрічі з Христом. Для того, щоб вони, пізнавши Христа, побачили його, який він є, що він є наш батьком, що він є наш творцем, який дбає за нас, повірили в нього і полюбили його. І тоді справді жили з тим Богом і надалі, бо це дуже важливо, щоб вони на катехізації також
знайшли свій стосунок з Богом. Бо кожна людина має свій стосунок особистий з Богом. І, думаю, катехизація в цьому дуже допомагає, коли людина особисто зустрічається з Богом. І для дитини це також дуже важливо – знайти свій особистий зв'язок з Богом, де вона з ним, до нього молиться, з ним спілкується. Це є катехизація. А з якого віку, коли дитину потрібно віддавати на катехизацію? Найкращий вік взагалі є група дошкільного, це коли там і бавляться діти, і також вже помаленьку вчуться, коли вже впроваджуємо їх до якоїсь науки про Христа чи про тих навіть святих танців наших. Але так, наприклад, підготовка до першого причастя переважно 7-8 років, тому що цей такий вік, коли людина вже більше свідома, дитина вже навіть багато в неї виникає запитань, чому. І це якраз дуже гарно, що вона на катехізації може знайти відповіді на ці запитання. Чому, для чого, навіщо? А от ви сказали, що 7-8 років дитина вже починає готуватися до першої сповіді. А до якого віку взагалі можна приймати святе причастя без сповіді? Я практикую, так я готую дітей до першого причастя, щоб вони приймали до самого причастя, до самої навіть сповіді це причастя. Тому що навіть особливо зараз ми це прийняли в теперішній час, бо такий непростий час. І для мене важливо, щоб дитина приймала Христа, і ми про нього вчили, і вона вже розуміла, кого вона приймає. Так, звичайно, вона готується до сповіді, і після того вона вже розуміє, що це для неї буде вже трошки інше, що вона вже більш буде свідоміша, як вона має приймати це причастя, що вона не зможе, якщо вона відчуває в собі щось, якусь важкість, то буде вже знати, що вона вже має посповідатися, що вона не має йти з якимось там чи важким гріхом, чи ще з чимось, а може піти до сповіді і піти до причастя. Це вже така відповідальність. Коли дитина, якраз підготовка до першої сповіді причастя, це коли дитина вже починає брати відповідальність на себе. Коли вона розуміє, що не тільки батьки за неї відповідають, але й вона за себе відповідає. Що від неї залежить, як життя вона хоче прожити і як вона його буде жити. А як проходить катехізація, як проходять уроки? І от перед першою сповіддю діти мають іспити. Чи вони такі самі строгі, як у школі? Ні. Взагалі, при Патріаршому соборі, то в мене іспити діти, це я не роблю такий шок для дітей. Ага. Тому в кінці іспиту в мене такого, як немає. Бо я кожного четверга, в нас неділю є катехізація, а кожного четверга я з дитиною онлайн особисто зустрічаюся, де вона мені розповідає про урок. Наприклад, який ми мали в неділю, вона розповідає, що ми вчили, що їй найбільше сподобалося. І, наприклад, якщо якісь молитви задаю, вони мені також онлайн особисто мені розказують. Тому я кожного четверга з дитиною спілкуюся і вже немає потреби в кінці ще її так трошки шокувати. Звичайно, ми більше якось так я спрямовую на сповідь, щоб дитина не боялася, щоб справді розуміла, як вона має сповідатися, що це є дуже важливо і дуже цінне. Це так в кінці найбільше так, даю увагу на це. А яку роль у цьому можуть відігравати і відіграють батьки? Батьки дуже важливу роль, тому що вони мають дитину супроводжувати в цій дорозі, і навіть іти разом з нею. Дуже гарно у нас також є при Патріаршому соборі катехізація для дорослих. Тому, наприклад, поки в мене діти, я з ними готуюся, то також паралельно є катехізація з дорослими. Угу. І це дуже гарно, тому що дитина на катехізації, вона як до катехізації має питання, чому дуже багато, і знаходить відповіді. Але ще після того, коли вона дізнається щось нове, бо ми багато чого нового для них, вони для себе дізнаються щось цікаве, то в них також дуже багато виникає питань після того, і до кого вони мають йти, до батьків йдуть. Тому це дуже гарно, коли батьки також мають катехізацію, коли також зростають у вірі, щоб дати приклад також своїм дітям. Тому це дуже важливі кроки йти разом з дітьми. Бо це для них, вони найперше дивляться на своїх батьків. Так, і ви сказали, що є також катехізація для дорослих. Тобто важливо зазначити, що катехізація не завершується після першої сповіді, так, правда? Так, так. Бо людина взагалі вчиться ціле життя. Не можна сказати, що якась людина зупинилась на місці і стоїть. Ні, кожна людина вчиться. І особливо ми у вірі,
ми зростаємо до кінця життя нашого. Ми не можемо сказати, все, я вже все знаю, я вже ідеальний, я вже святий. Ні. Ми зростаємо кожного дня, тому і також ми на катехізації дітям говоримо і батькам, що потрібно зростати постійно. Потрібно справді шукати того Бога, шукати, як справді зглибитися, зглибити той стосунок з Богом. І далі так продовжувати йти разом цим таким шляхом. Ну і на завершення, сестро, розкажіть, як можна долучитися до навчання у катехетичній школі, зокрема на живому телебаченні, ну і для тих, хто в Києві, до катехізації при Патріаршому соборі. Ну, найперше, треба зголоситись. Ми робимо на живому телебаченні і в Патріаршому соборі оголошення, і там ми даємо інформацію, коли у нас починається катехізація, хто буде катехізувати, ну, мобільні телефони катехетів чи до живого телебачення. І батьки, коли ми напередодні навчального року це оголошуємо, і потрібно зголоситися, подзвонити там чи до катехета, чи, наприклад, можна тут на живе телебачення, що ми хочемо, і собі вже планувати, щоб вже з вересня чи жовтня, залежно коли де починається навчання, приступити до навчання. Там також на початку потрібно анкети заповнити, щоб ми найперше з дитиною так познайомилися, і бути на першій організаційній зустрічі, коли також ми розказуємо про нашу катехізацію, знайомимося, коли батьки дізнаються про нашу катехізацію, як вона відбувається, що потрібно знати, і так, що потрібно також, що потрібно для катехізації, як вона буде проводитись і яка відповідальність, так, що залежить від батьків, що вони мають своїм дітям давати під час тої катехізації. Наприклад, навіть сказати, що вони мають іти разом з дітьми. Це також потрібно батькам так наголосити. Сестро, ну і можете нам назвати 5 причин для того, чому дітям необхідно відвідувати катехізацію? Це чудовий спосіб дізнатися щось нове, цікаве, глибоке. Це пізнати себе і Бога, також Бога і також зустрітися з Богом. Це гарна нагода знайти відповіді на питання «Чому? Для чого? Навіщо?». Цікаво і корисно і гарно провести час, побачити інше середовище і також знайти багато гарних друзів. І також, побачивши Христа, пізнати Його, полюбити і відкрити двері з вірою до щоденності, до життя кожного дня. Дякую вам, сестра, за розмову і насправді за такі вичерпні відповіді на важливі запитання. Я впевнена, що багатьом батькам було цікаво дізнатися детальніше про катехізацію для дітей. І, до речі, друзі, знаєте, сестру Антонію можна дуже часто зустріти біля Патріаршого собору з дітьми, як вона з ними спілкується і як діти до неї горнуться. Насправді, як до другої своєї мами. Адже саме вона також є і тим самим дороговказом до і показує дорогу до Христа. Тому, батьки, є над чим задуматись. Тож не бійтеся впустити дітей, аби вони більше пізнали про Бога та були поруч із Ним. Бо саме таких є Царство Небесне. Ну, а в продовження теми ми пропонуємо вам невелике відео про те, як будують ще одну величезну катехетичну школу у Львові при храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на Сихові. Там, до речі, був наш Тарас Бабанчук, він все бачив, нам зняв, тому давайте і ми поглянемо, що за школу там будують. Споруду, яку ми бачимо тут поруч з церквою Різдва Пресвятої Богородиці, це катехетично-реколекційний центр імені митрополита Андрія Шептицького. У липні 2015 року наш митрополит Ігор благословив камінь, посвятив під початок будівництва. І от вже триває впродовж 10 років. Ми здали в першу чергу і вже діти отримали можливість мати кілька додаткових класів. А відтак взялися до того, щоб будувати основний корпус. На початок має бути
катехетичний центр, реколекційний центр, але ми так само мріємо про те, щоб згодом тут була повноцінна католицька школа, щоб це дало можливість нашим дітям вирости вільними, розумними, сильними і, найважливіше, правдиво побожними. Середовище, у якому виростають наші діти, має надзвичайно велике значення. Очевидно, що і будівля буде впливати, ми постараємося її завершити, щоб вона була чистенька і гарна, але понад усе – дух і серце. Просим. Можемо побачити, що за цей час, хоча це і 10 років, але це настільки масштабний проєкт, і навіть для такої парафії і добродіїв, які нам допомагають, він дуже великий. Але це майбутнє. Тут має бути дуже гарна їдальня для наших діточок. Ми в одному з класів, зліва і справа, зараз в половині того корпусу, є різні класи з різним призначенням. Ми перед тим збирали спільноти, думали, міркували, як це зробити, щоб всім було комфортно. Звичайно, все наперед не передбачиш, але тут добра нагода подякувати і архітекторам, і дизайнерам, що вони наші мрії стараються крок за кроком втілювати в життя. Церква сама по собі – це спільнота спільнот. Від колиски аж до Золотого віку є можливість собі долучитися до того, щоб бути разом. Є катехетична школа, відтак потім вівтарна дружина, марійська дружина. Дуже гарно у нас служіння своє виконують аніматори. Ми це бачимо в часі веселих канікул. І дуже багато дітей, і найважливіше, що з року в рік цей досвід життя, радості перед Богом передається з покоління в покоління. Є люди і добродії, які допомагають, в тому числі і допомогові організації, але понад усе, от в нас на парафії Різдва Пресвятої Богородиці ми досвідчили це чудо, що гривня у моїй кишені – це гривня. Якщо нас збереться більше і ми це правильно вкладемо, то ця гривня творить чудо. Я думаю, що ми живемо в такому часі, коли діти повинні мати добру освіту. Але кожен з нас хоче мати добре вихованих дітей. І, звичайно, що життя віри будується на камені віри, на Ісусі Христі. Ми стоїмо з насипною могилою, з якої, можна сказати, все почалось. Світлої пам'яті отець Василь Вороновський мав ідею, щоб з кожного куточка, де колись каралися українці, принести горсточку землі і зробити цю симфолічну насипну могилу. Тому ми пам'ятаємо наших попередників, які заплатили дуже дорогу ціну, і стараємося від них вчитися сміливо і правдиво робити кожен крок вперед. Музика.
від раннього дитинства до пізньої старості ми, учні Ісуса, покликані створити атмосферу, де нам добре, де ми один одному додаємо сили і де ми спільно будуємо. І це нормально, коли прийшов новий час незалежності, будувати майбутнє наших дітей. Це наша мрія. І насправді дуже важливо, що такі проекти і ініціативи під час війни продовжуються, адже діти – це наше майбутнє. І дуже прикро, але декілька сотень тисяч дітей не мають доступу до освіти під час війни в Україні. Тому можливість вчитися, розвиватися та пізнавати при цьому Бога сьогодні є дуже важливо. Цікавим фактом є те, що минулий архієрейський синод єпископів Української греко-католицької церкви, який проходив упродовж 17-18 травня у Зарваниці, був присвячений саме темі освіти. Зокрема, єпископи з окремим словом звернулися до освітян, підтримавши їх у цей складний момент їхнього служіння. Тож, якщо би ви хотіли ознайомитися із словом до освітян, яке єпископи скерували до них, ви можете його віднайти на офіційних ресурсах нашої Української греко-католицької церкви. Ну і на завершення прагнемо вам пригадати про те, що місяць травень присвячений почитанню Пресвятої Богородиці. Тому саме у цей період літургійного року ми все більше і більше дізнаємося про Пресвяту Богородицю, відвідуємо молебен до Пресвятої Богородиці, який часто служиться у наших парафіях і який у народі називають маївками. А також прагнемо справді все більше довіритися нашій Небесній Матері. І, до речі, у нас у соцмережах, а зокрема у Фейсбуці, Інстаграмі і Тіктоці, ми щодня публікуємо короткі роздуми про Богородицю. Це всього одна хвилина, так мало часу, але ми можемо провести її з користю, щось цікаве для себе почерпнути, згадати про Богородицю, ну і помолитися до Пречистої Діви. І нам надзвичайно приємно і любо буде від того, якщо ви залишите свою подобайку чи коментар під цими відео. Адже саме такі ваші слова надихають нас і мотивують розвиватися і шукати ще цікавіші теми саме для вас. І ми не втомлюємося казати. Відкривайте мудрість церкви разом з нами.